За допомогою бензопилок у шишацькому лісництві спилюють дерева. Роблять це на швидкість. Тут влаштували обласний конкурс серед вальників лісу. За місяць до змагань готуватися почав Олександр Найда. Робить це, каже, на базі Гадяцького лісгоспу. Участь у конкурсі він бере у 20-те. Підготовка роблю так, як оце зараз тут на змаганнях. Точно такі самі стенди в нас, і на цих стендах відпрацюється швидкість, точність, стенд. Все те ж саме, що ми зараз переробимо на змаганнях. Перший етап взагалі проходить, це заміна пильного ланцюга на швидкість. Він знімається ланцюг і ставиться другий. Це все відбувається на швидкість. Чим швидше, тим краще. Потім другий етап йде комбінований різ. Робиться різ знизу і різ зверху. У програмі змагань 5 етапів, за кожен нараховують бали, говорить суддя змагань. Найскладніший – це звалювання дерева. Він найнебезпечніший і найскладніший, тому що найбільше він вимагає очок. 660 балів – це 400 балів за попадання деревини і 260 за правильність виконання роботи на пеньку. Початок різання повинен починатися в зеленій зоні. Все те, що починається не по правилах, те все наказується штрафними балами. До участі у конкурсу долучились по одному представнику із 6 лісгоспів. Із Полтавського приїхав Максим Коршунов. У цій професії він 20 років. Це моя робота. Кожен день ми валимо дерева. Дотримуюся такої самої техніки безпеки. Так само обрізаємо сучки, так само. Тільки я нічого не знаю, що це було. Тут воно все покрашено, зроблено так, як треба, а то природнє. Під час змагань пиляли дерева сезонної вирубки. Так розріджують ліс та прибирають хворі дерева, говорить Олексій Тинянко. Дерева повинні бути в діаметрі від 28 до 38 сантиметрів. Це передбачено умовами конкурсу. Переміг у конкурсі Олександр Найда. Він представлятиме Полтавщину на всеукраїнському конкурсі. В області такі змагання організовують у 22-ге. Минулоріч захід не відбувся через пандемію коронавірусу. Тетяна Івах, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.